Ось в Ісландії стартувала музична кампанія по рятунку державної мови. На вулицях та у крамницях все частіше лунає англійська, розповідають тамтешні мовознавці. За допомогою вони звернулися до реперів, і ті написали ісландською кілька нових пісень. У них жителів просять розмовляти рідною мовою. Анастасія Синьоговська продовжить. Ось так звучить ісландська мова. Вона на четвертому місці з усіх найскладніших за рейтингом ЮНЕСКО – організації ООН, що дбає про освіту, культуру та науку. Давня лексика, граматика, а на додачу ще й значення. Одне й те слово може називати 70 різних понять. Ісландською розмовляє 320 тисяч людей. Її поступово витісняє англійська. Подобається це не всім. Ісландську серед молоді вирішили популяризувати репери. Коли ви читаєте реп, потрібно дуже чітко контролювати мову. Тому для нас звичніше робити це рідною, ісландською. Репери влаштовують і музичні бої, зачитують ісландською треки, граються зі словами, запрошують позмагатися і простих охочих. Музикантів за це хвалять ісландські мовознавці. Вони використовують новий і дуже цікавий спосіб. У піснях подовжують приголосні, чого практично ніколи не буває в ісландській мові. Те, що мову потрібно рятувати, вважають і прості ісландці. Вони бояться втратити автентичність. Ми і так багато запозичуємо в США та Європи. Якщо ми переймемо ще й мову, це вже буде не та Ісландія. Ісландська мова з часів вікінгів майже не змінилася. Упродовж кількох століть країна була ізольованою від зовнішнього світу, розповідають місцеві історики. Сучасний же ісландець може читати і розуміти письмо 11 та 12 століть. Анастасія Синьоговська, Роксолана Лісовська. Новини на Першому.